Перший період Лемберг розпочав агресивно. 1-2-3, а потім і видовищні 4-0 у виконанні львів'ян не залишили каменя на камені від оборони Айсберга. П'ятий гол Лемберг буквально заніс у ворота волинян. Гра була дуже насичена. Ми з самого початку, як сказати, попливли, і в нас далі нічого не вийшло. Ми знали, що Айсберг молода команда, цілеспрямована, у них швидкі гравці, і ми намагались грати у свою гру. Нам було легко у першому періоді. Перший період ми грали дуже агресивно, намагались завжди бути у їхній зоні і грати у свій флорбол. У другому експериментували з тактичними схемами. Експерименти Лемберга були продуктивними. Хоч Айсберг тут забив першим, але львів'янам вдалося ще 8 разів відзначитись у воротах суперників. На перерву йшли за рахунку 13-3. Хлопці були дуже, показали, як би сказати, напружену гру. Нам не було легко, я вам так скажу. І ми зараз спробуємо грати три п'ятірки, так як ми підтягнули хлопців з першої ліги. І вони вливаються в наш колектив, в нашу тактику. Здавалось, третій період – це вже суто формальність, але Айсберг показав характер. Волиняни забили двічі, тоді як господарі майданчика спромоглися лише на один гол. Вдалося в кінці взяти себе в руки і грати в нашу гру. Просто заспокоїли темп і все. Грали свою власну гру. Але наздоганяти Лемберг у останні 15 хвилинці уже було пізно. Матч завершився з рахунком 14-5. Свої матчі з командами «Скала» та «Нью Лайф» вони також виграли. Саме головна гра в нас була в перший день. Лемберг-Скала. Матч був теж напружений. Ми завжди були впереді на одне очко. Матч для нас теж був важким. Ми на кожну гру йдемо з ціллю взяти 3 очки. Ми це зробили на всіх 3 іграх. Результат успішний. Загалом у Львові відбулося 11 матчів вищої флорбольної ліги України. Між собою зіграли 7 команд з Мелітополя, Тернополя, Луцька, Рівного та Ужгорода. Львівський Лемберг продовжує очолювати вищу лігу. Алла Васьковська, Ярема Мединський, «Правда тут, Львів».